Бутенківській сільській раді виник конфлікт. Як стверджує місцевий депутат Павло Гунжель, її представники не надають всю інформацію, яка його, як депутата, цікавить. Звернувся із заявою, яку зафіксували, мені відмовили 21 числа, пообіцяли надати 23 числа. І 23 числа, розуміючи, що, можливо, опять буде відмова, я із дружиною, яка на цей момент є діючим журналістом газети «Хроніка громад», прибули в сільську раду. Павло Гунжель розповідає, після відвідин Бутенківської сільської ради цього дня його дружина Ольга Гунжель потрапила до лікарні. Фактично через декілька хвилин після того, як заява реєструвалася, на дружину напали працівники, зразу працівниця сільської ради вибивала камеру, вцепилася в волосся, почала бити, а потім підключився до цієї процедури і охоронець. І як наслідок, зі слів Ольги Гунжель, струс мозку, перелом носа та пошкоджена фото- і відеоапаратура. Захист потерпілих наразі стає Полтавська обласна організація громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Він займав активну громадську позицію і намагався боротися з корупцією та її проявами. Задавав незручні запитання діючій владі. Після того, як він став депутатом, він неодноразово вказував про те, що сесія, яка відбувається, вона незаконна, про те, що багато порушень і такого іншого. Євгеній Мартосенко говорить, побиття стало вже останньою краплею. До цього невідомі били цеглою вікна у помешканні родини Гунжель та магазині, у приміщенні якого знаходиться офіс газети «Хроніки громад». З приводу всіх цих ситуацій депутат Павло Гунжель звертався до поліції з заявами. Але, як стверджує останній, результатів поки що немає. Ми сьогодні зібралися, значить, зробити заяву стосовно депутата сільської ради від партії «Справедливість», якого, на якого було скоєно тиск, постійно скоюється тиск, а останнім часом, останні кілька днів, скоїли побиття його дружини, зламали її нос і зробили струс мозку. Представники партії сподіваються, що офіційні звернення допоможуть вирішити дану проблему. У свою чергу ми залишаємо право за іншою стороною конфлікту висловити свою позицію щодо цієї ситуації в ефірі нашого каналу.